вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Чернівці. В студії працює Олена Крячко. І поговоримо про головні події п'ятниці. Сьогодні у випуску. Міський голова Роман Кличук провів прес-конференцію. Як працює центр зайнятості Буковини. У ЧНУ провели благодійний захід для дітей-переселенців «Ми з України». Вже 100 днів Україна ціною тисяч життів виборює власну свободу від російського агресора, який за 3 дні планував загарбати нашу країну. За цей час Збройним силам вдалося витіснити окупантів з Києва, Харкова, Сум та Чернігова. Наші військові показали майстерне володіння зброєю, а Україну підтримала вся світова спільнота. ЗСУ контролюють 80% території, а армії довіряють 90% українців. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр України Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Наша команда набагато більше. Збройні сили України тут. Найголовніше – наш народ, народ нашої держави тут. Захищаємо Україну вже 100 днів. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! На Буковині трапилися 2 ДТП, травмувалися 3 жінки. Як розповіли у відділі комунікації поліції у Чернівецькій області, напередодні в день на вулиці Південно-Кільцевій 50-річний водій автомобіля Hyundai не впорався з керуванням та наїхав на жінку-пішохода, котра переходила дорогу на зебрі. Внаслідок наїзду 40-річну чернівчанку госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода сталася у Чудеї. 16-річна місцева жителька не впоралася з керуванням «Фольксвагена», зіткнулася з деревом та з'їхала у кювет. Відтак, кермувальниця разом із 15-річною пасажиркою отримали травми голови. Обох неповнолітніх дівчат медики доправили до лікарні. Чернівці продовжують жити та вирішувати ті питання, які можуть в умовах війни. Міський голова Роман Кличук на традиційній прес-конференції відповів на всі питання, які цікавили журналістів та чернівчан. Зокрема, поговорили про розміщення тимчасових переселенців, відкриття шкіл та садочків, паливну кризу, ремонт доріг і про можливості, які є в міста саме зараз. Подробиці в сюжеті. 46 релокованих підприємств та 40 тисяч переселенців. І це лише офіційно зареєстрованих. Чернівці в умовах війни, як і більшість міст Західної України, наразі першочергово займаються питанням розміщення та підтримки людей, які були вимушені залишити свої будинки через російське вторгнення. Вони живуть, ви самі розумієте, в школах, вони живуть. Це по 3 сім'ї, там 5-6 в одному приміщенні, це є... не комфортно. І ще не забувайте, є приватні прихистки. Тобто це ті прихистки, які створили приватні компанії у своїх офісах. Є і благодійні фонди різні, які відкривали прихистки. Є релігійні організації, які теж організували. І там в приміщеннях на сьогоднішній день знаходяться від 50 до 100 людей. Ну це є неприйнятні умови. На сьогодні місто виділило, є земельних ділянок є 10, одна з них є найбільше, це на гектарів 6 на Кабурлицьку, це в Садгорі. На сьогоднішній день є вже підписаний меморандум з 2 із організаціями, які виділили 3 мільйони євро. Це організації, це GIZ, це німецький фонд і міжнародна організація міграції. Тобто вони скинулися і, в принципі, ця загальна сума – це 3 мільйони євро. Але мова йде там за містечка модульні, тобто вони не собачі будки, вони насправді виглядають, це пристойно. Останні 2 тижні, між іншим, у міській раді вирішували і питання паливної кризи. Попри серйозний дефіцит бензину та дизелю по всій країні, комунальні підприємства чернівців працювали в штатному режимі. В принципі, домовилися з мережею АНП, яка виділила нам заправку для комунального транспорту і для транспорту, який обслуговує місто. Тобто це мова йде за приватних перевізників, які обслуговують по громадському транспорту, і за фірми, які займаються вивозом сміття.
І швидкі теж заправляються на тій на заправці. Ну, це вже відбувається це протягом двох тижнів. Ну, і ця компанія зобов'язалася тримати залишки для транспорту, який є важливим для критичної інфраструктури міста. На сьогоднішній день вона все справляється, тобто, в принципі, якихось питань то немає. Я думаю, що комунальний транспорт весь буде спалений. Да, звичайно, є проблема з ціною, у бюджеті закладені інші ціни, але вже якось справлятимося з тими викликами, які ми зараз маємо. Але місто, я гарантую, що воно буде з паливом і буде все і прибратися, і вивозити сміття. Не завадила паливна криза і проведенню ямкового ремонту. За останній час вдалося відремонтувати чимало вулиць, більшість з яких знаходяться в центрі міста. Що маємо право очищати місто від незаконної реклами, ми робимо. Якби ми мали право, були б ремонтувати вулиці капітально, ми робили це. Так само стосується ямкового ремонту, який дозволений, тому що це менші суми, ніж капітальна, і казначейство пропускає, от ми робимо. Я вже сказав, що ми зробили 50 вулиць, там 70 вулиць є в подальшому переліку. Ми почали просто із центральних вулиць, де навантажено, і більше зараз вже будемо йти на другорядні вулиці. Ви зараз бачите, що ми перекривали вулицю Бандери, яка була в нас в планах, і ми разом з Чернівцігазом домовлялися у цьому році її провести ремонт повністю. У зв'язку з тим, що вчення в Чиніці газу то було кошти, вони почали першого. А ми зараз ми просто зробимо цю ділянку, де обласна адміністрація, яка реально в дуже поганому стані. Тому що там почали заряджати вантажний автомобіль, який ще більше добили цю вулицю. Ну там, в принципі, змушені були це перекрити, і ми зараз передаємо порядок. Але це ремонт дороги буде відбуватися без заміни самих мереж. За словами міського голови, крім доріг, в місті ще є багато інших проблем, на вирішення яких необхідне фінансування. Але воно зараз призупинено, адже всі державні ресурси йдуть на підтримку армії. Втім, міська рада постійно шукає можливості, аби вирішити питання. Все частіше до співпраці долучають меценатів. Ми плануємо вже всі проекти, які ми втілимо в життя вже в мирний період, це ми робимо про проекти по реконструкції площ, скверів, парків і ремонту вулиць. І зараз, як ви бачите, вже відбуваються ремонти в скверах, які знаходяться на вулиці Кордуби. І ці кошти йдуть виключно за меценатські рахунки. Фінансування майданчиків відбувається виключно за меценатські кошти, знову ж таки, за те, що нам не дозволяється витрачати кошти на такі статті. Ви вже бачили, що в цьому році ми відкрили один майданчик парку Жовтневому, і зараз приступають до ремонту на Котляревській вулиці, тобто цього майданчика. А далі, в залежності від того, на скільки меценати відгукнуться на заклик. Одним з актуальних питань залишається і доля пам'ятників радянської епохи. Це по процедурі. Це спочатку це приймає комісія міської ради. Після того ці документи передаються на військову адміністрацію, а далі на Міністерство культури. На сьогоднішній день всі сходяться на тому, що потрібно його перенести в якийсь музей, який ми створимо на території міста. Це мова зараз йде за пам'ятник на Радянській площі і пам'ятник, який знаходиться в парку Шевченка. У парку Шевченка та там ще не тільки пам'ятник, а це й могили. Міський голова додав, про поточну діяльність міської ради завжди можна дізнатися на офіційних сторінках в соціальних мережах. Там же чернівчани можуть отримати відповіді на питання, які турбують найбільше. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Троє випускників Чернівецького політехнічного фахового коледжу загинули на передовій. Саме це стало поштовхом почати волонтерську діяльність ще у 2014 році. Допомагати переселенцям та військовим в коледжі продовжують і зараз. Що роблять та хто долучається до допомоги, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Чернівецькому фаховому політехнічному коледжу можна сміло давати титул мало не найактивнішого волонтерського штабу в місті. Тут і плетуть маскувальні сітки, і приймають переселенців, і організовують збір гуманітарної допомоги для випускників, які зараз знаходяться на передовій. У 2014 році загинули двоє наших випускників, і це була та крапочка, напевно, і той поштовх, що війна недалеко. Як раніше думали, війна тут, у нас, і це були наші діти. Від цього ми почали постійно, безперервно, після занять, працівники коледжу, студенти, ми робили сутики кімери і маскувальні сітки, бо це на той період було потрібно. З 24 числа змінилося те, що ми просто почали робити, напевно, в різних напрямках. До нас, по-перше, приїхали море людей. За цей період більше 2000 людей ми прийняли в гуртожитку. Це неймовірно велика кількість для нас, для нашого невеличкого гуртожитка. Людмила Фесік додає, роблять все можливе, аби забезпечити цих людей найнеобхіднішим. Крім розміщення та харчування, у коледжі приймають та підбирають для переселенців необхідний одяг та взуття. Щодня до них звертаються десятки людей. Раніше, тільки на початку, то було, звісно, більше, і тут ми... Дуже складно було, тому що і приходив одяг з гуманітарки, треба було розбирати, і людей одягати, і взувати, і всі плачуть, і нервуються, особливо діти. Тобто емоційно було дуже складно. А зараз вже так трошки заспокоїлись, вже знаю, за чим йдуть, вже і ми вже тут якось так... Вже розібралися, що звідки брати, як що порадити, кому який розмір підібрати, то вже так, як у магазині, вже такі спеціалісти широкого такого профілю. Участь у волонтерстві приймають усі – працівники закладу, батьки, студенти та випускники. Нерідко коледж звертається і до інших волонтерських організацій за допомогою. Колектив виконує здебільшого конкретні запити, які отримує напряму від бійців, студентів ЧПК. У нас є група своя в коледжі, батьки, студенти, волонтери, всі, хто нас знають. А у нас колишніх студентів ЧПК не буває. Всі ми одна родина, і тому у нас, якщо є тільки потреба в чомусь, ми кидаємо клич і всі дружно намагаємося вирішити те чи інше питання. Тому і медикаменти, які потрібні були хлопцям, одяг, тепловізори, каски, бронежилети, все, що необхідно, ми намагаємося допомогти, чи можемо. Болючою темою стало питання випускників коледжу та рідних, які зараз воюють на передовій. Хоча говорити про це непросто, проте вкрай необхідно. Ми мусимо шанувати пам'ять загиблих героїв та тих, хто стоїть на захисті нашого мирного сну. 58 випускників. Кажукар Віктор два тижні тому загинув, це третій наш випускник. Ну і в понеділок ми прощалися з Андрієм Кравченко, це чоловік нашого викладача. Тому війна тут. Після перемоги тут планують створити музей з трофеїв та подарунків від бригад і військових частин, яким коледж допомагає вже не один рік. Софія Малешко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер телеканал «Чернівці». Роботу в стані війни має не кожен. Хтось змушений був покинути свою домівку, хтось взагалі змінити фах. Як працює Центр зайнятості Буковини та які професії пропонує, які платформи створює місцева рада, аби працевлаштувати якомога більшу кількість людей, знають мої колеги. Війна українців поділила життя на до та після. Багато людей змушені були покинути свої домівки. Хтось виїхав за кордон, а хтось переїжджав у межах країни у пошуках спокою та нової роботи. І часто не за фахом, і все, або прогодувати себе та свою родину. Якщо говорити про ситуацію на ринку праці у Чернівцях, то вона суттєво тут не змінилася. На обліку перебуває 5200 зареєстрованих безробітних. Якщо порівняти цю цифру до повномасштабного вторгнення, яке в нас в країні відбулося, цифра суттєво не змінилася. Вони навіть трошки зменшилися. Це декілька причин на це повпливало. Першочергово, це коли почалися бойові дії, багато людей, які у нас перебували,
перебували на обліку, подали заяви щодо припинення реєстрації своїх власних причин, оскільки обґрунтовували тим, що вони виїжджають за кордон, оскільки не знали, яка ситуація у нас буде в нашій області. І багато з цих людей до нас поки що не повернулися. Проте зріс попиту пошуку роботи серед переселенців. Відомо, що Чернівці стало прихистком для багатьох громадян. З іншої сторони, до нас після 24 лютого звернулося близько 1600 внутрішньопереміщених осіб за пошуком роботи. Не всі вони отримували статус безробітного. Це лише 650 чоловік по області, які надано статус безробітного. І 189 осіб на сьогодні ми вже працевлаштували. Це саме йдемо про внутрішньопереміщених осіб. Центр зайнятості пропонує різний вибір вакансій, це починаючи від слюсарів, закінчуючи топ-менеджерами. Якщо порівнювати вакансії, які були у довоєнний у нас період, то кількість вакансій у нас по області зменшилась приблизно на 200 одиниць. Роботодавці на сьогодні потребують найактуальніші – це робітничі професії. Першочергово – це швачки. Велика потреба є водії автотранспортних засобів, слюсарі. Якщо ми говоримо про вакансії для осіб з вищою освітою, то це фахівці банківські установи, менеджери, бухгалтера та економісти потребують на сьогодні роботодавці. Заробітні плати залишаються на тому самому рівні і не збільшилася, незважаючи на ріст цін на продукти та на пальне, каже заступниця директора. Зменшитися нижче, ніж мінімальний розмір заробітної плати, вона не може. Тобто заробітна плата, яку пропонують роботодавці, це сьогодні від 6500, у нас є вакансії до 20 тисяч гривень. Але в середньому це десь 7-8 тисяч гривень, середній рівень заробітної плати. Прогнозувати зараз ніхто не береться, бо ситуація не зрозуміла кожному і все залежить від розвитку подальших подій. Але Буковина та гості міста без роботи не залишаться, бо Чернівці пропонує найбільшу кількість вакансій. Спрогнозувати дуже важко, тому що ринок праці у нас не передбачений, він може змінитися щоденно. Вакансії, я думаю, у нас будуть на тому рівні залишатись, на якому є, плюс-мінус до 100 вакансій, я думаю, можливо, буде динаміка. Якщо будуть більше звертатись до нас внутрішньопереміщені особи, ми, звичайно, їм будемо надавати наші всі послуги і здійснювати підбір роботи. З цим проблем не буде. Єдине, що у місті Чернівці найбільше в нас вакансій. Якщо внутрішньопереміщені особи потрапляють у нас в районні філії, там, де менша кількість вакансій, то там буде проблематично знайти відповідну посаду. Але ми їм всім пропонуємо, особливо в першу чергу, вакансії з наданням житлом, довіз і, звичайно, в місті Чернівці найбільший рівень заробітної плати. Тому внутрішньопереміщені особи на це першочергово схиляються до цього і розглядають ті вакансії там, де вищий рівень заробітної плати. Не дивлячись на це, що це можуть бути вакансії робітничі або озеленювача, сторожа, підсобного робітника. Якщо рівень заробітної плати буде від 8 до 10 тисяч гривень, то вони погоджуються на цю роботу. Доказом того, що чернівчани матимуть роботу, є і те, що, незважаючи на війну, проводять багато заходів, де допомагають людям шукати роботу. Так, нещодавно у Чернівцях провели ярмарку вакансій, організатором якої була IT-компанія. Протягом дня потенційні здобувачі та гості заходу змогли пройти пробну співбесіду, познайомитись із культурою роботи в IT-компаніях, поринути в нетворкінг, послухати виступи спікерів, які є топ-менеджерами та HR-директорами компаній, отримати корисну інформацію із працевлаштування. Ми, як Європейська асоціація програмної інженерії, маємо в своїй роботі кілька різних форматів, які використовуємо для допомоги своїм резидентам, та для того, щоб вони розвивалися, покращували свою роботу. Один з таких форматів – це IT-конференції, ярмарки вакансій, із роуд-шоу називається формат. Ми його робимо по різних містах України абсолютно. І так сталося, що під час війни я і моя команда в більшості своїй приїхали в Чернівці. Там було безпечно. Ми там пожили, там дійсно привітне середовище. Дуже дякуємо, до речі, всім, хто прийняв взагалі команди айтішні, так, які приїхали до Чернівців. І ми побачили, що там безпечно, і ми зрозуміли, що можна щось в місті зробити, та організувати таку ярмарку. Ми її провели. Ми отримали шалений просто відгук від і місцевих жителів, і тих команд, які зараз там проживають на релокейті. Більше 500 людей відвідало цю ярмарку. Це були абсолютно різного рівня IT-спеціалісти. Це були і джуніор, і мідл, і сеньори, тому що, ну, до речі, є такий міф на ринку, що
ярмарки вакансій не відвідують сеньори, тому що у них і так все окей, так, але насправді це не так. Нашу ярмарку відвідували різні, абсолютно різного рівня фахівці, тому що треба розуміти, коли ми робимо щось отаке велике, якусь таку подію в місті, в якому не так багато відбувається подібних подій, то місцева IT-тусовка їй стає цікаво. Та? Тобто навіть ті, які не шукали роботу, вони завжди приходять подивитися на ті компанії, які приїхали із новими вакансіями, тому що ми привезли в Чернівці міжнародні компанії, які входять в асоціацію ІС, і кілька місцевих IT-компаній, які в Чернівцях базуються, вони теж прийняли участь у цій ярмарці вакансій. Я вам не скажу точну кількість, але я знаю, що кілька команд знайшли собі релевантних співробітників там. І крім того, я ще хочу зазначити, що паралельно з ярмаркою вакансій працювала IT-конференція протягом цілого дня, і цю конференцію відвідало більше 500 людей, це чернівчани і ті, які приїхали пожити в Чернівцях. Це було абсолютно безкоштовно, ми привезли, ну, я не знаю, найкращих IT-фахівців, взагалі топ-менеджерів IT-сфери, взагалі в Чернівці, для того, щоб вони з класними мотивуючими лекціями виступили і надали нові знання тим, хто вже в IT працює, і тим, хто тільки хоче війти в цю сферу. Україні потрібно брати відповідальність за відновлення бізнесу. Наразі потрібні вагомі урядові рішення, які дадуть поштовх розвитку економіки, які підтримують малий та середній бізнес, вважає експерт. Це дуже залежить від багатьох факторів. Найперше, це абсолютно очевидно для тих, хто зараз в IT-сфері, що потрібні певні урядові механізми і певні урядові рішення. Та якщо ми говоримо про взагалі бізнес, то основою будь-якої економіки завжди були і залишаються маленькі і середні компанії. І IT-сфера тут не виключення. І якщо будуть певні урядові рішення спрямовані на підтримку цих маленьких і середніх бізнесів для того, щоб вони вижили і залишилися працювати в Україні, тоді дійсно можемо говорити про відновлення ринку праці приблизно до кінця цього року. Не раніше, це 100%, тому що просто немає таких передпосилок для того, щоб це було раніше. Якщо не буде певних урядових рішень, якщо не буде підтримки цього бізнесу, якщо ми і надалі будемо просто дивитися в сторону Європи і чекати якихось грантів і надходжень звідти, то ситуація не пришвидшиться, тому що Україні потрібно брати як країні відповідальність за відновлення свого бізнесу тут. Абсолютно зрозуміла тенденція, що всі, хто міг виїхати з України, якщо говорити про IT-компанії, вони виїхали і перевезли будь-якими силами команди за кордон. Там і Польща, і Германія, Іспанія, Португалія, абсолютно будь-яка Європа, Америка, хто куди зміг. Великі компанії просто тисячами поперевозили свої команди. І класно, якщо ми тут зорганізуємо довоєнні хоча б умови праці для того, щоб всі ці команди повернулися в Україну після перемоги, звичайно. Тому що, ну, є ризик, що вони там можуть залишитись. Діна Бернацька, Андрій Курдубан, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мобільні, доступні та екологічні електросамокати, які нещодавно почали працювати у Чернівцях, з перших днів стали користуватися попитом. Кожна поїздка застрахована. На пересування діє обмеження швидкості до 20 км на годину. Між іншим, є режим новачка. Можна самостійно обмежити швидкість пересування до 15 км на годину. Загалом по місту розмістили 300 електросамокатів. Які враження у чернівчан від поїздок – дивіться далі. Нова послуга у Чернівцях з'явилася нещодавно. Втім, по місту вже можна побачити багато людей, які вирішили опанувати новий вид транспорту. Більшість чернівчан каже, користуватися електросамокатами зовсім не складно і дійсно дуже зручно. Це для зручності, да, більше для зручності. Який маршрут зазвичай і чи щодня користуєтесь? Центральний маршрут щодня. Ну, таке, типа. По роботі чи по справах особистих? От особистих. Машину важко запаркувати, я беру самокат. Позавчора був вихідний в цій Чернівці, типу, з цієї зони об'їхав. Тобто ловиться скрізь? Ні, дивіться, типу, Герою Майдану, майже до автовокзалу, типу, туди до ЖД вокзалу, до університету, ну таке, плюс-мінус. Мені, наприклад, я зараз на роботі, мені треба в магазин, швиденько взяв, поїхав. Бістріше їдеш звідти додому і бістріше добираєшся, якщо ти кудись спішиш. А взагалі по відчуттях, це якийсь драйв, чи я не знаю? Ну так, є чуть-чуть, так швидкість прибавляючись. По дорозі так можна їхати. Ну весело, з друзями так. Це кудись поїхати треба по-бистрому, ще щось так. А так чисто пішком треба ходити.
У міській раді розповідають, ініціативу приватної компанії підтримали одразу і зараз отримують лише позитивні відгуки. Нам дуже цікаво, як користується попитом така послуга. Ми комунікуємо з приватною компанією. Наразі ми можемо констатувати те, що попит досить великий і є запит на розширення зони прокату, в тому числі і на збільшення кількості саме електросамокатів. Є багато звернень до компанії, в тому числі в застосунку, в коментарях про те, що необхідно збільшити зони. Громадянам подобається ця послуга і, в принципі, лишень в основному позитивні відгуки. Ігор Крохмаль додає, компанія, яка запустила послугу, планує розширити зону охоплення вже найближчим часом. І міська влада зі свого боку готова й надалі підтримувати таку ініціативу. Тут стояти кнопочка і поїхати. Олена Крячко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Популяризація фізичного виховання, зняття стресу та напруги, покращення загальнофізичного стану дітей, прищеплення їм загальнолюдських та патріотичних цінностей. Саме це стало метою проведення дитячого спортивного заходу «Ми з України» на базі факультету фізичної культури та здоров'я людини ЧНУ. Подробиці далі. Для дітей, які проживають в гуртожитках Чернівецького національного університету, а також для дітей з різних регіонів України, громадська організація «Молодь, наука, спорт» провела спортивний захід «Ми з України» на базі факультету фізичної культури та здоров'я. Участь у змаганнях прийняло близько 80 дітей. Сьогодні у нас в Чернівецькому національному університеті Ємірі Федьковича ми проводимо традиційний захід до Міжнародного дня захисту дітей. «Ми з України» – дуже такий гарний патріотичний захід, дуже велика кількість дітей виявила приймати участь бажання в заході. Захід почався з такого патріотичного флешмобу. І далі ми почали проводити гарні дуже такі олімпійські естафетки. Далі відбувся так само майстер-клас з фітотерапії. І в загальному ми кожного учасника нагородили пам'ятними медалями за участь у такому сьогоднішньому заході. Мета подібних заходів на даний момент – відволікти дітей від геть нерадісних новин, розважити, залучити до активних ігор та спілкування з однолітками. В дитинстві моїх дітей це свято було таким зайвим приводом піти до парку, покататися, може там солодку вату чи морозиве, чи цукорки поїсти. А зараз ми вже дійсно розуміємо, на що це свято. І діти розуміють, що їх потрібно захищати, що коли вони бачать наших військових, то вони відчувають підтримку. Вони кажуть, вони нас захищають, тому що в них є зброя, в них є там автомати, танки. Руханки, флешмоб, естафети і фітобар. А потім і призи у вигляді смаколиків і пам'ятних медалей від спонсорів чекали на дітей, які долучились до змагань. Ми бігали, наша команда виграла в 3 заходів. Мені сподобалось. Сотий день війни лише додає символізму змаганнями з України. Адже це ще один привід додати дітям та їхнім батькам патріотичного запалу. Ми долучаємося до всіх спортивних заходів, які можна, щоб не сидіти вдома, щоб діти рухалися, щоб більше дихали свіжим повітрям, щоб спілкувалися з друзями, з однолітками. Їм потрібно забуватися, то що вони все пам'ятають, вони воли чи неволі дивляться новини, хоча ми їм не дозволяємо, в них немає вільного доступу до інтернету, але вони все одно все бачать, вони можна почути, як дискутують питання наявності там ворожої техніки чи нашої техніки в тих чи інших містах. Вони все це чують. І вони також переживають не менше, ніж дорослі. Подарунки, солодкі призи та медалі отримав кожен учасник, тому переможцями стали усі без виключень. Софія Мелешко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це була вся інформація на цю мить. Департамент новин телеканалу «Чернівці» працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!